Ой-ой-ой. Кумец. Яма сработала. Друзі, на фідера тягати цих красунчиків. Це одне задоволення. Слухай. Ух ти. Та ти що? Ух. Друзі. Це, мабуть, він. Ти що, диви, що робить? Тих. Вернись там. Ні. Там же ж цей. Труба. Ай-яй-яй. Ой, куме, давай бігом. Бо в тебе клює. О, да, друзі. Знову вода. Ми вже тут розложилися. Склали спінінги. З концом і Саньком приїхали на рибалку. Ось наше місце буде. Тут ми будемо ловити сьогодні. Привіт, братва. 6 часов вечора. Ми виїхали на риболовлю. Перебачимо до 11 до 12 годин, як карта ляже. У нас є два спінінга. Два спінінга заряджені невеликими гачками і грузами по 80 і 100 грам на наших фідерах. І ми сьогодні будемо ловити, пробувати спіймати самка. Уже потепліло і надіємося, що сом починає активну свою дію, фазу. Ми знаходимося на притоці річки Дніпро і сюди сом піднімається на нерест. Як я розумію. Тому екземпляри бувають різні. Я думаю, пару п'ятерочок, якби нам піймати, було б дуже круто. Два варіанти оснастки, що я вам і покажу. Поїхали. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. І так, друзі, по оснастках все досить просто. Перша оснастка – це буде у нас гачок над дном, 90 грам грузок, натяжечка. Поплаво трохи припіднімає, і наш гачок висить в товщі води, приманює сомка. Інша оснастка, класична оснастка для ловлі сома на квок, це груз 110 грам і два гачка, вушка прикриті резинкою. Подивимося, яка з цих двох оснасток буде ефективніша. На рахунок палок, це перша палочка Squadron Flow Feeder 12, і на неї йде катушечка Squadron 5000, ну, тобто комплект такий. Він йде до 130 грам, а ми поцепили 90 грам, плюс наживка має витримати. Подивимось. Інший наш комплект – це Sherman Pro 13 Feeder, і до неї катушечка 5500, також Sherman Pro. Тобто у нас по феншую два комплекти. Будемо перевіряти. Цей до 120 грам, цей до 130 грам. Скромненька наживка. Він зараз має бути активний, тому клюватиме на все підряд. Устроїмо. Рок. Закидуємо перші рівно палки. Сильно далеко не потрібно, тут глибина недалеко починається. Ух, пішов. Ніхера собі. Чуть ли не під ту сторону зашпульнув. Може це й далеко? Не знаю, ми тут перший раз. Тому подивимося. Готово, друзі? Чекаємо. А на годиннику, друзі, 18.13. 6 годин. Подивимося, коли перша покльовочка. Друзі, перший. О, да. Та ти що? Ніхрена собі. Кумец. А ну бери подсаку. Я не знаю, він, мабуть, невеликий, але воно воно лежить. Жабеня. Чиж. Та не бери подсаку, так ось знаємо, воно мале. Ух, я висадився.
Так, ну перші відкривається жабенятка, а потім, ти представляєш, не встиг камеру включити на покльовку. Ох, і покльовка була. Та ти що? Санюк. Суменятко, да. Ой, такий носик. Да. Зажмякав. Відкриття сезону состоялося. Да, кумец? Біжи. Ай, кайфок. 18:26. 13 минут. Да, бо там як клює, то треба швидко. А це ж маленький ток потягнув. А великий може зараз влупить. Так що... Йо-майо, тільки встигай спінінги, бо... Чув, кумчик? В тебе там фрикціон же ж не відпущений, він як влупить, може спінінга вкрости. Цей спінінг м'якший. Але тим не менше, я підсічку різку зробив. І я його прошпилив зразу. Секундою. Так, є. Натягнули. Оп. Все працює. Фух, надіємося. Надіємося. Все, друзі. Настроївся. Готовий. Палочки цю перезакинув. І поставив систему освітлення. Дивіться. Тут у нас виходить три фонаря між спінінгами. І один фонар буде там світитися, для того, щоб коли я буду підтягувати рибу, вам було все видно. Беру, мене були в минулому році три кілнекса. Зараз собі ще одну взяв, щоб типу думав квадросистему зробити. Але і так теж непогано. Ось так ми будемо сидіти. Також у нас, друзі, є налобний фонарик. Налобний фонарик взяв. Давно шукав заливного світла, для того, щоб він валив так, щоб ну, вам було видно. Мені то по барабану дуже не люблю нічні зйомки із-за того, що хреново видно. Ну, тобто відео виходить таке собі. Майже нічого не видно. Овсенька покльовка. Але я думаю, що ці 4 лампи зараз будуть світити на середньому режимі. Там 3 режими. Також в мене ще там 2 лампи є красний режим. Для того, щоб не так на очі давив. Але ми будемо зараз білим користувати, щоб вам було круто видно. Ось, друзі, цей налобний фонарик. Тут зарядка йде таке. Чехольчик. Маленький, компактний, прорезинений, падає у воду по барабану. 2 режима, красний, білий. Красний режим, друзі, це режим, якщо не для зйомок, а рибакам, то менше комашні лізе. Комарі, комашні. Але нам, в нашому випадку, щоб нам було круто видно, нам потрібен білий режим. Він йде в 3 режимах. Перший режим – це 1100 люменів, 2,5 часа він працює. Ну це просто. Жирний світ розсіює охренітительно. 580 люменів, це трішки менше, це він 4,5 часа. Ух ти. Щось було, друзі. В общем, 4,5 часа і 270, 6 часов, і, по-моєму, там вже 50 люменів є. Він іде 46 часов, це самий-самий такий маленький, легенький режимчик. Коротше, я думаю, що буде просто супер. Тут акумулятор йде усілений на 3,5 тисячі міліампер. Фонарик називається Smile. Як ми бачимо, він виконаний в виді посмішки. От звідси і пішов, і пішла назва Smile. Крута тема. Я думаю, ми сьогодні перевіримо. Поки, братва, все перезакинуто, ждемо. Не бачу повода. З'їсти по бутерброду, так, куме? Може якраз в цей момент і буде покльовка. А під ранок там вично, 4 взагалі. Звично, то як ловили ми то. От він до 12 клює, потім, мабуть, до 2 перерив такий, а потім опять з 2 то під ранок. Да, вловив, витягнув, розказав, відпустив, а камеру не включив. Друзі, такий самий.
Да, друзі, такий самий щойно на цю саму оснасточку з підвісним гачком піймався, ну, може, трішки більше, ніж той. Ми його спіймали, показали вам, відпустили, а камера виключена. Красавчик. Може. Бачиш, тільки перезакинув. Єсть! Зійшов! О, це хорошенький був. Та ти шо? О, кумес. Давай, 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 давай. Єсть? Ой, хорош. Але? Давай, воно заводить вліво. Давай, давай. Кума. Подводит. Вот ага. Сюда пусть подводит. Пусть подводит сюда, потому что... Ага, да, малое. А, лягает красивое малое. Ну, сначала малыш, потом будет крупняк. Та-та-та-та-та-та-та-та. Да. При фонариках слабовато, да? Переключаем. Пуф. Видно круто, і тепер включаємо турборежим. Йо-моє. Ну це лупить. І це ще на дворі трішки видно. Ох, красота. Будемо картофан жарити? Ага. Як в дєтстві. Ех, красота. Велике дякую. Клас. Картошечка. Тушенка куряча. Так ты сюда кидаешь? Ой, что сейчас будет? Та ты что, ты представляешь, вот такая полянка и никто не пьет. Сотки не хватает, да? Ну ты представляешь? Ну, та да. Ты что? Ты кажешь, дві, подивися, что я выломал. Як я дві пожарю? Тут хоч би одну пожарить. Каже, дві жарить. Будем по очереді жарить. Якби ще тільки самі клювали. Хоча б періодично. За підсакою чи малий? Та щось так легко йде. Крокодил. Та який крокодил? Він даже колокольчик не заколоколив. Не, спінінг крокодил. А, це спінінг крокодил? Та ні, мабуть, не сильно великий, не, да? Хороший. Та який хороший? Ти мене хоч не лякай. Йо-моё! Іду, іду, рідь! О! Зійшов, та ти шо? А, хороший був, блін. Ти бачив, як він його закладав? Охренеть. Фух. Санек, що там? Оце розрив пішов, тільки сіли їсти. Ну що, ну? Кілушка. Йо-моё, блін! Сонь, мене тільки що чуть спінінга не вкрав.
Я тобі кажу, він так його закладав. Картошечка. Все домашнє. Так, ну що, з чого почнемо? Сало ще десь є. Йо-моє, під картофан з проростю. Дивися на дощечку його. Чікс. Оце салко. Да, все, друзі, всім смачного. Все попереду. Останній сход, у нас зараз буде покльовка. Поїхали. Де той світ? Не встиг, чуть палку не вкрав. Подлес. Ну щось невелике. Ілі на нас пішов. На нас пішов, мабуть. Ні, невеличкий. Йо-моє, оце він влупив. Схватив і потягнув, куме. Ти представляєш? Слухай, це називається ізбієння младенців. Це жесть якась. Доброе утро. Та ти шо? Ну ти представляєш? Жесть, яке мале, а як він влупив, братво. І пішов, пішов. Я не встиг і камеру включити. Схватив, бо думав, спінінга затягне в воду. Все заряджено, чекаємо. Ох, чекаємо. Опа-опа. О! Оце кумець, мабуть. О, да. Бо хвостом б'є. Ні, опять на нас пішов, опять якась, наверно, шмакодявка. Да, може чуть-чуть більший. І знову на цю саму палку, ти понимаєш? Щось трошки, може, більшеньке. Ні? Таке саме. Це, короче, жесть якась, куме. Ну, що з ними робити? Капець. Глянь. Катастрофа. Нашепти йому. Ой, Жека, оце він, братан, да. Оце він уже, друже. Ох ти, ударчики. О! Ух ти! Оце стріляє! Ну, не так, що він, але, друзі, це самий. Ух ти, йо-моє! Ох і гатить! Самий хороший! Кума, ух ти бачиш його? Єсть! Слухай, він так сопротивлявся, я думав там п'ятера, чесне слово. Ну, вушка, да? Ну,
Да, 2 кило, ну 1.5 точно есть, 1.5-2. Так, ну идем уже на увеличение, да? Да, такие під 2, мабуть. Пока что бежи, партизан. Ой, це мені вже почина подобатися. Зараз ми дійдемо до того рівня, де будуть 5-ки. Опа! Ой-ой-ой! Кумец! Яма сработала! Під бровкой! Ох, ёпта! Яма сработала під бровкой! Та-да, мабуть! Диви, що роба! Став і стоїть! Ти представляєш? Ох, і кайф! Ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, на фідера тягати цих красунчиків! Це одне задоволення! Слухай! Ух ти! Ямано! Та ти шо? Ух! Друзі! Це, мабуть, він. Ну, давай. Давай. Ох ти ж. Ну, куме, та ти що, диви, що робить? Тих. Вернись там. Слухай. Ух ти. Диви, що діляє. Ні. Там же ж цей. Труба. Йохерний. О. Та то ж він. Ага. Да? Кумчик. І в трубу собака. Намотав на трубу. Прикинь. Іди на довгар. Кумец. Вийшов. Ай-яй-яй. Ой, куме, давай бігом. Бо в тебе клює. Єсть? Все, давай, біжи. Ох, і там лупить. Друзі, це 5. Друзі, це 5. Це, ах ти ж мій солоденький, я поняв, де ти стоїш. Та ти що? Кумчик, 5. Ох, я кайфанув. А руки-то труханяться. Гля. Та ти що? Легкий. Тут навіть більше, ніж 5, братва. Тут навіть більше, ніж 5. Тут кілограмчиків 6500. Заходь. Дякий гарний. Давай зважимо його. Так.
так, кілограми. Та ну ладно, 8300. Так можно ж? 5-5, 8300. Добрый день. А вы до утра? Да. Молодцы. Все-таки взяли его. Да, одного? Восьмерочка, один. Красавчик. Да. Сегодня будет смаженина. Це, друзі, речі спаковані. Вітаю нас з першим трофейчиком по відкриттю сома. 8300. Це досить таки непоганий результат, як для першої риболовлі. Ми побачили, сомик починає клювати, і це є дуже добре. Будемо пробувати укрупнятись. Є деякі напрацювання на рахунок оснастки самої. Декілька варіантів. Попробуємо зробити, накопати виползків гарних, насобирати. І приїхати знову сюди і спробувати дати вже більш професійно. Все, друзі, ми летимо додому. Кое-які питання задавайте, з радістю відповім. Ні хвоста, ні чужий.